На телеканалі НТК новини вівторка, 4 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Зустріч за круглим столом відбулася у податковій. Новий ігровий майданчик встановили у дитячому реабілітаційному центрі. Відбулась весняна першість Коломиї зі спортивного туризму. Про це та інше детальніше. Чергова зустріч за круглим столом відбулася у податковій. Запрошені приватні підприємці, які здійснюють медичну практику. Говорили на тему легалізація заробітної плати, дотримання суб'єктами господарювання норм законодавства при виплаті заробітної плати. Зустріч проходила відповідно до затвердженої розпорядженням Івано-Франківської обласної адміністрації комплексної програми заходів із легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. На Коломийщині в даний час функціонує 75 суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, які здійснюють роботу з надання медичних послуг. У першому кварталі 2013 року використовували працю 54 найманих осіб. Та у більшості випадків нараховували заробітну плату на рівні мінімальної, тобто 1147 гривень. Ми зробили 8 перевірок. Вийшли, чисто оглянули. Ми не фіксували це ніде, чисто це був огляд такий, будемо говорити. Значить, в чому є проблеми? Є проблеми такі, що десь в окремих підприємців є підготовлені угоди цивільно-правового характеру, і прийшли ми, число записали і все. Ми перевіряли і будівельників, ми працюємо із категорією таксистів. Ми працювали із ринками, тому що проблема одна і та же скрізь. Я розумію, що за кожного найманого треба платити податки в бюджет. Навантаження на заробітну плату надзвичайно велике. Ми це усвідомлюємо. Ми, до речі, з своєї сторони вносимо пропозиції, що треба зменшити навантаження, і тоді ніхто не буде критися, ніхто не буде ховатися. Будуть люди зареєстровані, і десь буде сплата 100% в бюджет, що проблем не буде. А сьогодні, на жаль, є така ситуація, що більше 60% навантаження на 1 гривню заробітної плати. Тим не менш, ситуації були. Я розраховую на те, що ми знайдемо спільну мову. Проблема є в цілому в державі. Якщо брати от нас по Коломийщині, за перший квартал ми виявили 128 неоформлених найманих. 12-й рік – 335. Тобто, розумієте, що це якесь таке є явище, що десь треба або законодавчу базу міняти, і тоді буде якась інша ситуація. Десь у мене є така позиція, нас націлює на це керівництво наше. Спочатку, звичайно, упереджувальні заходи. Тобто проговорити, довести до вашого відома, щоб ви зрозуміли. А в зворотньому випадку, я думаю, що ви розумієте. Для суб'єктів господарювання із 1 січня 2013 року стало обов'язковим подання звітності про використання реєстраторів розрахункових операцій до органів Державної податкової служби по дротових або бездротових каналах зв'язку. На Коломийщині вже 178 касових апаратів щоденно звітують електронкою. Нагадаємо, що для суб'єктів господарювання існують два методи для виконання вимог законодавства – шляхом придбання нової касової техніки або за допомогою доопрацювання існуючої, приєднання до неї відповідних модемів для передачі даних. Не зволікайте, звертайтесь до виробників реєстраторів або центрів сервісного обслуговування. Відповідальність за неподання звітності про використання реєстраторів в електронному вигляді настає вже з 1 липня, нагадують у податковій. Новий ігровий майданчик встановили вихідними у Коломийському дитячому реабілітаційному центрі. Відтепер там є гірки, гойдалки, драбинки та й загалом багато засобів для розваг вихованців установи. Однак і мешканці навколишніх будинків тепер є частими гостями на дитячому майданчику. Деталі в сюжеті моїх колег. Вже більше року діє в Коломиї дитячий реабілітаційний центр. Зараз його вихованцями є 16 дітей міста. Працюють з ними професійні вихователі та педагоги. Практично всім необхідним заклад забезпечений. А давньою мрією було придбання ігрового майданчика. І ось бажане здійснилося, каже представниця центру Ірина Трачук. Цей майданчик є ініційований через наших батьків, наших діток, які так само хочуть гарно розважатись, радіти на качелях, можливо, не самостійно, з допомогою, але хочуть бути так, як нормальні, здорові дітки. Хто був спонсором нашого майданчика, це є Коломийська міська рада, фонд бюджету розвитку, виділені кошти завдяки нашим депутатам, міському голові,
і всій громаді міста Коломи. Левову частку допомоги реабілітаційному центру надає Коломийська міська рада. Саме завдяки їй був придбаний дитячий майданчик. На це було витрачено понад 50 тисяч гривень. Заступник міського голови Володимир Тарновецький на відкритті зазначив, що саме цим дітям потрібно надавати великої уваги та допомагати йому всьому. Ця дітвора потребує особливої уваги, оскільки такі стали життєві обставини, що нараз немає в них ідеального здоров'я. Тому вони перш за все повинні мати цю увагу. Виділення коштів в сумі 99 тисяч на цей рік, як ми бачимо, дало практичні результати. Куплений дитячий майданчик, який дає змогу дітям гарно проводити час на повітрі. Крім цього, напевне, і сусідські діти теж можуть змогу теж тут перебувати. Так що ведеться системна робота для покращення даного закладу. А маленькі вихованці реабілітаційного центру вже одразу ж випробували новий майданчик. Вони гойдалися та каталися з гірки. Чиновники вже зараз задумалися про такий необхідний закладу мікроавтобус. Його вони вже зараз мають намір придбати. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Івано-Франківський національний медичний університет входить в 50-ку найкращих вишів України. Є лідером у підготовці медичних кадрів. У закладі навчається близько 10 тисяч студентів, лікарів-інтернів та курсантів. Працює 81 доктор наук, 78 професорів, 213 доцентів та 357 кандидатів наук. Тут найсучасніше матеріально-технічне та методичне забезпечення. Як стати студентом цього престижного вузу та які особливості цьогорічної вступної кампанії, розкажемо у програмі «Про все, крім політики» у середу 5 червня о 19:45 на телеканалі НТК. Гості студії ректор Івано-Франківського національного медичного університету, доктор медичних наук Микола Рожко та відповідальний секретар приймальної комісії доцент Ігор Сарапук. А у четвер на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір гість-студії заступник голови Коломийської райдержадміністрації Роман Панчук. Будемо говорити про дороги, будівництво, освіту та інші питання. Початок ефіру о 19:45. Телефон студії 38300. На березі річки Косачівка поблизу села Королівки відбулась весняна першість Коломиї зі спортивного туризму. Змагання проходили серед учнів 6-11 класів. Із переможців заходу сформували учнівську збірну міста із пішохідного туризму, яка візьме участь в обласних змаганнях. Переправа по мотузці та вбрід з перилами із супроводом. Навісна переправа через річку, переправа вбрід, стінкою та підйом і спуск по схилах. Такі завдання – це випробування не тільки для вихованців станції юних туристів, але й для керівників гуртків. Закінчився навчальний рік. Своєрідним останнім дзвоником в позашкільних закладах міста Коломиї, зокрема на станції юних туристів, стало змагання. Змагання першість міста Коломиї з техніки пішохідного туризму серед учнівської молоді. Головною метою даного заходу було популяризація спортивного туризму серед учнівської молоді, популяризація здорового способу життя, визначення найбільш підготовлених, сильних спортсменів. Туризм – це добра школа життя, розповідає директор станції юних туристів Павло Вінтонюк. Вона допомагає молодим людям загартовуватись. Ми даємо можливість дітям попробувати себе в різних видах спортивного туризму, як пішохідний туризм, як велосипедний, чи на скелелезіння, спортивне орієнтування. Попробувати себе як особистість. Учні Коломийської станції юних туристів в червні братимуть участь в обласному туристично-оздоровчому таборі «Мандрівник». У програмі похід першої категорії складності Карпатами. Також коломияни стануть учасниками 53-го чемпіонату з туризму, де будуть проходити технічні етапи різної складності. Міністерство закордонних справ України радить громадянам бути обережними в Туреччині. Масовими заворушеннями в ці дні охоплені найбільші міста країни, зокрема відомі українцям курорти Анталія та Бодрум. Туристів, які зараз перебувають в Україні, просять не відвідувати місць великого скупчення людей та не брати участі у мітингах та масових акціях протесту. Тим, хто потрапив таки у надзвичайну ситуацію, радять звернутися до посольства України в Туреччині. Деякі туроператори уже призупинили проведення екскурсій для українських туристів. –
Міс політехніки 2013. Цей титул має нову володарку. Корону найкрасивішої студентки Коломийського політехнічного коледжу отримала першокурсниця. Як все відбувалося і чи легко далася перемога красуні, дізнавалася Мар'яна Мацькі. Конкурс краси міс політехніки у Коломийському політехнічному коледжі організовують раз на 2 роки. Це дійство одне з найулюбленіших серед студентів. Тому кожного разу у залі аншлаг. Не менший ажіотаж і серед учасниць. Кожна красуня хоче якнайкраще себе представити. Дев'ять учасниць. Це представниці різних відділень, різних спеціальностей. Всі вони красиві, всі вони чудові і найчарівніші. За всіх я не маю права когось виділяти. До нас приїжджають із Львівської політехніки, викладачі, із інших регіонів. І дуже вражені нашими красунями. Не тільки студентами, а й викладачами, секретарями, взагалі працівниками нашими. Співорганізаторами конкурсу є студентська рада коледжу. Молодіжна адміністрація займалася безпосередньо підготовкою та щоденною муштрою учасниць. Підготовка до конкурсу проходила кожного дня, щоб вибрали в нашому коледжі кращих із кращих дівчат. Звичайно, вони всі прекрасні, але... Свою вроду, ерудицію і таланти показували студентки першого та другого курсів. Всього було 6 виходів учасниць. Цьогорічна родзинка – конкурс «Стиляги». Тут дівчата відтворили 60-ті роки в оригінальному одязі і танцях. Дівчата дуже ретельно готувалися, дівчата всі молодці, я їм всім бажаю удачі. Мені це подобається. В першу чергу це я самодосконалююся і рада, що я беру участь. Хочу себе проявити з хорошої сторони і перемоги. А перемога таки посміхнулася 16-річній Марії Гудковській. Саме вона, студентка першого курсу спеціальності «Бухгалтерський облік», найближчі 2 роки носитиме корону міс політехніки. Ну а титул першої віцеміс дістався другокурсниці Ользі Вовчук. Вона також стала міс глядацьких симпатій. Друга віцеміс – теж другокурсниця Ірина Сердюк. Талановита людина – талановита в усьому. Це твердження доводить юна коломиянка Софія Кучерин. У свої 12 років дівчинка професійно грає на фортепіано, малює та займається хендмейдом. Як вдається поєднувати та встигати створювати неповторні шедеври, дізнавалася Марина Максимів. Семикласниці Софії Кучерин 12 років. Поки її однолітки бавляться в комп'ютерні ігри, бігають по вулиці і дивляться телевізор, дівчина багато читає, грає на фортепіано, співає в хорі та ансамблі, робить аплікації з круп та паперу, займає Займається квілінгом, флористикою, орігамі, бісероплетінням, в'язанням, гачкуванням та виготовляє жіночі прикраси. Кажуть, що я дарма трачу час, але мені це не дарма, я трачу час. Мені дуже сподобалось робити. Уляна Мандрусяк – вчитель по класу фортепіано Софії Кучерин. З гордістю носить намисто, яке зробила учениця. Дівчинка часто дарує власноруч виготовлені прикраси. Педагог пишається своєю ученицею. Дитина в 3-му класі грає твори з випускної програми. Вона в 3-му класі загальноосвітньої школи прийшла в 1-й клас музичний. Це, як по наших мірках, це запізно. Але не дивлячись на це, вона не те, що вона догнала, вона своїх дітей і в творчості, в тих уроках, вона, звичайно, що перегнала і працює на повну віддачу. Є щастя любити красу, є щастя бачити красу, та найбільше щастя творити красу. Саме так відгукується про Софію Кучерин, вчителька з будинку дитячої та юнацької творчості. Дитина дійсно не тільки бачить щось прекрасне, а вона все намагається зробити сама, спробувати, не боїться експериментувати з різними матеріалами, поєднувати, ніби іноді здається, не поєднувані матеріали у своїй творчості. До слова, батьки ніколи ні до чого Софію не змушують. Дитина займається тільки тим, чим хоче займатися сама. Мама дівчинки професію доньці також не обирає. Каже, неважливо, ким стане, головне – інше. Перш за все, доброю людиною. А ким? Я думаю, що вона підросте і вибере. Сама ж Софія поки не вирішила, ким стане в майбутньому, та планів багато. Я задумлююсь про багато. У мене батьки лікарі. Може, буду дизайнером, може, в магазині буду цим продавати. Вільний час буду займатися музикою. Софія Кучерин – унікальна дитина. Так каже директор дитячої музичної школи №2. Усім, чим займається дівчинка, Наталя Алексєєв захоплюється. Цікава, талановита, творча. Кожна робота має свою назву, кожна робота має свій підхід. Ми дуже
приємно були подивовані. Все треба робити з душею та серцем. Ось головна таємниця Софії Кучерин. А ще дівчинка щиро дякує усім, хто любить її, виховує, навчає та допомагає. У шаховому клубі міста пройшли одразу два змагання. Тут визначали сильнішого у швидких шахах та бліц. У турнірах взяли участь найдосвідченіші коломийські шахісти. Про результати розкажемо далі. У першому турнірі проходила командна гра. Зустрічалися ветерани з молоддю. Це вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Їх доповнювали шахісти з природничо-математичного ліцею. Склад команди – по 17 учасників. Контроль часу – по 20 хвилин кожному. Мета змагань – підвищення майстерності шахістів, а також популяризації цієї мудрої гри у нашому місті. Гра проходила на 17 шахівницях. Перемога визначалася із двох партій – чорними і білими. Варто згадати, що такі зустрічі організовувалися і проводилися громадською організацією шахістів щорічно з 2003 по 2009 роки. І у всіх перемагала молодь. За останні три роки командних змагань не було. Ветерани грали в своїх турнірах, які часто організовувала громадська організація шахістів, а молодь грала в свої, які їм пропонувала дитяча-юнацька спортивна школа номер 2, а також відділ спорту міста з фінансовою підтримкою. Цього разу було цікаво, чи зможуть ветерани взяти реванш за свої поразки в минулі роки. Гра почалася і була цікавою вже на перших 8 шахівницях. Молодь виставила свій найсильніший склад і, здавалося, сенсацій не буде. На 10-й шахівниці взяв участь найдосвідченіший 90-річний Микола Візнюк. Він грав з 5-річним Юрою Хріновським, який грає з 3 років і в окремих партіях показує добру як для себе гру. Змагання проходили впродовж 2 годин і у підсумку цього разу традиція порушена. Ветерани з досвідом взяли верх з розгромним рахунком 23,5 на 10,5 балів. На 10 шахівницях перемогли ветерани і тільки на 3 – молодь. І 4 закінчилися нічиєю. Такого ніхто не очікував. Варто згадати ще одного юного учасника цих змагань – Іллю Григорчука з природничо-математичного ліцею, якому 6 років. Він свою матчеву зустріч виграв з рахунком 2-0. Після командних змагань було організовано бліц. Гра проходила за швейцарською системою в 9 турів. Тут контроль часу по 5 хвилин кожному учаснику на всю партію. Грали всі охочі, всього 28 спортсменів. У підсумку перше місце виборов тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, кандидат у майстри спорту Василь Андрусяк із відмінним результатом 8 балів з 9. Друге місце посів Валентин Марченко – 7,5 балів, третя сходинка у Миколи Павлюка – 7 балів. Серед юнаків були кращими Олег Боєчко, братисти Фураки Роман та Тарас з дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, Андрій Палійчук і Павло Павлюк із природничо-математичного ліцею. Тут також варто згадати наймолодшого учасника 6-річного Іллю Григорчука. Він не розгубився, чинив опір старшим і набрав 4 бали та набув певного досвіду змагань. Суддя та організатор спортивного заходу Василь Слободян. Американські вчені встановили, що сильні стреси у ранньому дитинстві можуть стати причиною передчасного старіння клітин у майбутньому, передає Уніан здоров'я. Ознаки старіння можуть зберігатися в ДНК впродовж тривалого часу. Саме із дитинства, за словами медиків, якраз і починається програма старіння організму. Стрес сприяє процесу клітинного старіння, а стресові розлади, що переживаються у ранньому дитинстві, завжди є причиною розвитку безлічі хвороб. Таким чином, дане дослідження стало першим доказом негативного впливу важкого дитинства на стан здоров'я людини у подальшому житті. Я бажаю вам завжди залишатися здоровими і контролювати будь-яку ситуацію. У мене на сьогодні все. Я нагадую, нашу інформацію ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я ж бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення! Thank you.
У цей день, 4 червня, революційного 1848 року у Коломиї та Станиславові відбулися перші віша на тему заснування читалень, залучення української громади до активного національного життя. Пропагувалася тверезість, закликалося до створення позичкових кас та селянського промислу. Значний вплив відтоді на пожвавлення вічевого руху в Галичині мало заснування радикальної партії, на чолі якої в майбутньому став Іван Франко.